Польская телевізія представляє фільм з серії «Подорожжі Тюхті повний пригодов». Кульпани кохаю, подруже, далеке і цілком не дуже, а жаби за добре пригоди, віддадуть останні виходи. Dlatego в подорож вирушаємо і вас також забираємо. Яйолотем, кульполотем, жаболотем, сніголотем. Увага, всі сідати! 3, 2, 1, старт! Казочний шпацер. Які пригожі! Тюхтічка, полетіли у теплі країни. Провіримо у тропіках мої нові окуляри. Слово «тюхті» наведем якою-небудь цікавою країну. О, Віляну! Як пригоже виглядає з вишені жабіного польоту. Ай-ой, хіба що рухавік псується. Треба сядати. Варшава? Ми ж не будемо навідувати Варшаву. Я її ведаю, як своє болото. Ти романтуй, а я позагораю. Романтуй, романтуй, думаєш, так легко? Чекай. Ой, бідна тюхтічка. І що мені тепер? Слабенькій жабці робити, айолечки? Ой, гэта хіба што зачараваны комін. Тюхтя, гэта ты? Не, трамплін. Ты ў парадку? Так, толькі ты прыціснула мне вуха. Прабач, я адразу ж скочыла з жабіною дапамогою. Дякую. Сапраўдный сябра пазнаецца нават у коміне. Ага. Ой, скарбы. Глядзі, глядзі. Ай-ой. Гэта ж варшаўскі цмок Васіліск. То зірне яму вочы згіне. Не гоніцца, не. Не ям, аж да заўтра, бо наелася страху. Ай, оячкі, я згубіла свае акуляры. Але мы не будзем па іх вяртацца, так? О, такія прыгожыя акуляры. Тюхтя, трэба нешта прыдумаць. Кароль Зыгмунд нам наўрад ці дапаможа. Вядома ж, не. Ён жа не сыдзе з калёны. І ў каралеўскі замак няма па што заходзіць. Я ведаю, хто нам дапаможа. Добрый день. Шановная сиренка, ти не могла б ти нам сказати, як перехитрити Васіліска? У ягоним склепі Моніка згубила окуляри, нам треба туди вернутися. Ви не вірите легенди? Ой, я й забила, ай-ой. Ой, я й не пам'ятаю. Люстерка. Зрозуміла, люстерка. Я хіба трохи боюся. Нема чого. Ти тільки не гляді на Васіліска, а я з ним справлюся. Вунь, у його на носі. Прошу пробачення. Вы что, не бараки, хотели перехитрить Василиска? Мы, ну что вы. Мы только и так. Не бойтесь, они такие страшные, как про меня оповядают. Я сгубила окуляры, а вельми их люблю. Может, коли б у меня не были такие окуляры, люди у меня не боялись б. Может, примешь за их гэтые перлы? Перлы за окуляры? Ну чему не? Ага.
Я перший. Ну и хай собі. З наступного подорожу я вертаюся перше. Ось бачиш, я ж казав, наведаємо цікаву країну. Я й не чекала у Варшаві таких пригодів. І так буває. Чужое золотое, своє дрень.